Власників гей-клубу «Потьомкін» звинувачують в утриманні місця розпусти. У Жовтневому районному суді Дніпра відбулося перше засідання в рамках кримінального провадження. Захисники співвласника закладу Олега Рубінштейна подали два клопотання. Перше – про повернення обвинувального акту прокурору у зв'язку з порушеннями. Його суд не задовольнив. Друге – про закриття кримінального провадження. Суд розгляне на наступному засіданні. Адвокати стверджують, процесуальні дії провели поза строками досудового розслідування. Нагадаємо, наприкінці квітня цього року у гей-клубі на Монастирському острові провели обшук. Відвідувачі закладу повідомили про побиття, погрози і приниження від співробітників поліції. Правоохоронці це заперечують і вважають свої дії законними. Далі ми будемо слухати вже справу по суті, суд визначить порядок дослідження доказів. Будемо захищати, доводити невинуватість Рубінштейна вже у суді.